На Луцькій очисні споруди припинять приймати стічні води із суміжних територіальних громад, якщо ті за це не платитимуть. Про це Суспільному розповів керівник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. З його слів, в Україні з 8 серпня вступить в силу закон про водовідведення та очищення стічних вод, відповідно до якого діятимуть нові вимоги щодо їх приймання. Каже, Боратинська та Підгайцівська громади користуються луцькими очисними спорудами, які зараз перебувають у стадії реконструкції, що вартує 18 мільйонів євро. Вони ніколи не приймали участі у співфінансуванні будь-яких проєктів. Вкласти в будівництво очисних в межах тих обсягів, які вони планують скидати. Зі слів Віктора Гуменюка, каналізаційні мережі та каналізаційні насосні станції у Луцьку зношені та потребують дороговартісного обслуговування та модернізації. Пропускна спроможність луцьких очисних – 99 тисяч кубічних метрів за добу. Але в цих 99 тисяч не враховано взагалі обсяги, які можуть надходити з суміжних громад. А оскільки зараз ці суміжні громади дуже сильно розбудовуються, і саме по багатоквартирній забудові, по багатоповерховій забудові, видача технічних умов на приєднання цих об'єктів, воно породжує те, що ми забираємо можливості в Луцькій ОТГ в перспективі. Представників Боратинської та Підгайцівської громад запросили на круглий стіл до міської ради, щоб почути їхню думку щодо подальшої співпраці із Луцьком. По-дружньому говоримо з вами, допомагаємо зрозуміти, що проблема існує. Своїх пропозицій про те, яким чином далі взаємодіяти, представники громад під час круглого столу не озвучили. Яким шляхом це вже буде, це зараз складно сказати, тому що ведуться переговори в кількох напрямках. Це дуже гостре питання. Я думаю, що це питання будемо обговорювати в нашій Боратинській громаді обов'язково. Крім цього, луцькими очисними користуються 40 промислових підприємств, розповів керівник водоканалу. Каже, що Луцька міська рада відповідно до нових правил приймання стічних вод зобов'язала їх до кінця квітня встановити аналізатор стоків. Однак, говорить, ніхто на це не погодився. Бізнес розуміє наслідки того, що буде відомо, що вони скидають, як вони функціонують. Це за собою тягне відразу і штрафні санкції, і це за собою тягне необхідність же будівництва локальних очисних споруд. Суспільне намагалося з'ясувати у представників найбільших промислових підприємств, чи встановлюватимуть вони аналізатори стічних вод. Уповноважені представники СКФ «Україна», «Кромберг енд Шуберт» та Луцького спортогорілчаного комбінату відмовилися коментувати цю тему. Мовляв, ситуацію ще вивчають. Суспільне продовжить стежити за цією темою у наступних ефірах. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк та Віталій Гаврилець. Суспільне новини Луцьк.